Вітаю вас, любі глядачі! Я позаштатний кореспондент на Коростень Медіа. Сьогодні мені дали перше моє редакційне завдання – взяти інтерв'ю до 8 березня. Добрий день! Я кореспондент Анатолій Рустамов. Можна вас запитати? Що ти хочеш? Можна вас запитати, чому потрібно дарувати подарунки на 8 березня? Тому що це любі наші кохані жінки. Дякую. Можна запитання? Що б ти хотів подарувати на 8 березня? Там, наприклад, матусі чи бабусі? Ну, матусі би я подарував би денюжки. Бабушке б я теж деньги подарував би, якщо б у мене, звісно, були б. Зрозуміло, зараз така фінансова ситуація, що не тільки у дітей немає грошей, та й у дорослих. Ну, в некоторих случаях. Ну, в некоторих нет, в некоторих есть. Що ти хотів запитати? Знаєте, ось не знаю, що подарувати жінці на 8 березня. Порадьте, будь ласка. А в тебе жінки немає? Ну так, матусі. А матусі? Квіти подаруй. Ще? І поцілунок. І самий лучший подарок – це будеш ти. Дякую. А ви що подаруєте своїй жінці? Я? Ну як, що вона забажає, що мене скаже, я їй подарю. Ну теж квіти треба перше, що раненько встати, поцілувати і квіти подарувати. А якщо вона скаже, що ви їй подарували якийсь дорогий подарунок, на який у вас не вистачає коштів, що ви будете робити? Ну, як вже цей день я не знайду коштів, то треба бігти буде до сусіда запросити позичити. Добрий день, я побачив, що такі гарні жінки йдуть. Можна по 8 березню запитання? Ви не тікайте, а то мені прийдеться за вами бігти. Ну, пройдеться. Добре, до побачення. Добрий день. Здоров. Ким ви працюєте? Не обов'язково. Секрет фірми. Можна запитання? Ні. Чому? Хлопчино, я не даю ніяких коментарів. Це дуже погано. Я розумію. Можна запитання? Ні, ми дуже поспішаємо на роботу. Добрий день, я кореспондент Анатолій Рустамов на Коростень Медіа. Можна вас запитати? Дякую. Нолечка, я йду зараз до врача, мені немає часу. До побачення, виздоровлюйте. Дякую. Що ж я хочу вам сказати? Я думав, що буде багато людей, які відмовлять нам у зйомці. Но це вже чересчур багато. Давайте шукати жертв. О, дівчинка, привіт! Можна у тебе запитати? Так. Що б ти хотіла, щоб тобі подарували на 8 березня? Ну, квіти. А любиш ти 8 березня? Так. А чи тобі, так сказати, не жалко тих грошей, які чоловіки витрачають на тебе? Можна сказати, що ні. До побачення, було приємно спілкуватися. Дивись себе на каналі Коростень ТБ 8 березня. Так, дами, відповідайте негайно на запитання. Що б ви хотіли, щоб вам подарували на 8 березня? Квіти. Квіти? Квіти та цукерки. Дякую. Із всіх квітів я би, мабуть, би вибрав ці і оці. Також тут є багато різних квітів, які б я купив би до 8 березня. Але у нас на них немає часу, тому вирушаємо далі. Я бачу у вас багатий асортимент квітів. А що б ви хотіли, щоб вам подарували із цього? Із цього всього? Так. Ну, тюльпани зазвичай. Я згодна. Іріси, тюльпани, орхідеї, все. До побачення. До побачення. Хм.
ця цибуля, вона нам не підходить. Також користуються популярністю ось такі квіти – орхідеї. Ось, наприклад, у моєї мами є така орхідея. Її подарували на день народження. Висновок. Квіти – це класно, але дорого вартують для такого маленького хлопчика, як я. Тому будемо шукати більш бюджетні варіанти. Багато грошей можна марно не витрачати. Можна нарвати такий букет з котиків. Можна у тебе інтерв'ю взяти? Почекай. Привіт! Есть. Я би хотів би тебе запитати. Кого? У тебе. Що? Чекаєш 8 березня? Ну. У тебе є друзі? Є. Багато? Да. Добре, таке запитання. Скільки коштів на тебе витрачають, коли дарують подарунки? Не знаю. А, це все таємно, так? Привіт! Привіт. Ти, головне, не тікай. Добре, не втічу. У мене до тебе таке запитання. Слухаю. Жінки полюбляють косметику. Ну? Яку б ти косметику обрав? Для себе чи для якоїсь дівчини? Для якоїсь дівчини. Ну, якусь гарну, щоб їй підходила. Зараз я знаходжусь у магазині косметики. Очі розбігаються. Тут є губні помади. Також тут є. Що це? Це схоже на маркер. Я не знаю, що це таке, тому кладу його на місце. А це що таке? Я теж не знаю, що це. Я сказав, я не експерт. Можу тільки розібрати губну помаду і все. Любо пані, чи хотіли би ви, щоб вам дарував косметику такий експерт, як я? Ну, звісно. Дякую. Дякую. Толік, тобі не здається, що ця дівчина просто не хотіла тебе образити? Здається. То як ти вважаєш, діти повинні мамі косметику обирати? Ні. А я ще таку косметику виберу, що у жінки очі повилазять. Правильно. Тому ходімо далі. Привіт! Усім привіт! Можна таке запитання? Чи хотіли б ви, щоб відмінили 8 березня? Тому що багато коштів витрачається на жінок, дівчат. Що можу сказати? Цей праздник существует уже довольно давно. І він є одним із древніх способів показати любов мужчини к женщине. Через подарки, но не обов'язково їх дарити. Щоб показати свою любов. Дякую. А що б ви хотіли подарувати на 8 березня жінкам? То, чого вони заслужують. Хорошій дівчині подариш дорогий подарок від свого серця, а плохій дівчині – нічого. Привіт! Здрасте. Можна запитання? Ось, ви хочете, щоб відмінили 8 березня? Ні. Ні. Я прошу. Що б ви хотіли подарувати жінкам? Своїй мамі я буду дарувати радість. Ви знаєте, зараз це квіти отаке все надоїло їм. Так що треба щось вигадувати нове завжди. Ну, мамі гарні оцінки. Отак. А ви вчитесь в школі? Так. Угу. В якому класі? В 11-му. 11-му. Ви однокласники? Так. Щось не схоже. Буває. Да. Екологія, так. Да. До побачення. Все, до побачення. Зачем? Чому всі я? Такі люди. Добрий день. Можна у вас запитання? Питай. Що б ви хотіли, щоб вам подарували на 8 березня? Море квітів. А куди ви втікаєте? Я ще не запитав у вас. Думаєте, я вас не побачив? Таке запитання. Що вам зазвичай дарують чоловіки? Квіти.
Дякую, а що ще? Цукерки. Ми зараз знаходимось у магазині корисних товарів. Давайте подивимося асортимент. Косметика, напої, продукти. Продукти. Добрий день. Доброго дня. Ви продавчиня? Так. Що б ви хотіли, щоб вам подарували із цих товарів? Корисне. Корисне? Тут все корисне. Щоб мені не подарували з цього магазину, я була приємно здивована. Ну, давайте зараз так. Телеглядачі не знають, що ви хочете, щоб вам подарували, тому покажіть. Наприклад, це було б приємно отримати такий гарний сувенір. Це і гарно, і корисно, і смачно. Це шоколадна піца. Я думаю, що вона корисна. Також ця піца підійде для тих жінок, які хочуть похудати. Як ви хочете, щоб вас підписали? Мене звуть Тетяна. Побачку. Встань. Дякую. Я б вас підписав, дуже гарна жінка, яка працює у магазині. Дуже приємно, дякую. Тільки ця назва дуже, так сказати, длінна. Тому я просто підпишу «гарна жінка». Погоджуюсь. Що ви хотіли отримати на 8 березня? Даже не знаю. Ось, наприклад, вам би було приємно, якщо ви йдете з важкими сумками, а вам чоловік запропонує донести їх. Ви відмовитесь чи ні? Ну, я думаю, що ні, якщо є такі ще чоловіки в нашому місті. Добре, от я знаю одного дідуся, йому 80-ок пішов, де він всім носить сумки жінкам, молодим там, старим. Ну, як так. Ви до цього відноситесь? Добре відношусь, хай йому дає Бог здоров'я, щоб він ще зміг стільки прожити. Добрий день! Добрий день! Та ти теж цим хочеш бути журналістом, я дивився то по телевіденню тебе, то був. Можна таке запитання? Нужно. Що ви подаруєте своїй жінці що? На 8 березня? Да, що я подарую їй, то знаєш, що саме найкраще, щоб вона була живенька, здоровенька в мене. Добре, а як ви це подаруєте? Ну, словами я то так само, як от я то передам. Було з вами приємно спілкуватися. Ви рушаєте у путь, я бачу, ви дуже спішите. Дякую, дякую. Побачення. І вам щасливо потрудитись. Добре, побачення. Добре. Я бачу, ви такі круті хлопці, всі з бородами. Такі. Можна вас запитати? Давай, питай. Чи пригласили б ви свою жінку у кафе? Так, пригласив би. Добре. Можна вас запитати? Можна. Що ви тут робите? Каву п'ємо. Ви сюди пригласили свою там подругу чи жінку? Да, возможно. А ви пригласили б? Звісно. Що б ви заказали дівчатам? Лати. А із їжі? Бургер. А... Що мова йде саме про цей заклад? А вони не погладшують від цього? Не думаю. Добре, до побачення. Було приємно спілкуватися. Привіт. В який клас ти ходиш? 7Б. Можна запитання? Яке? Хотів би ти, щоб відмінили 8 березня, тому що зараз багато чоловіків не хочуть витрачати свої кошти на жінок, на подарунки там. Ні, у нас є своє свято, чому у них не повинно бути цього свята? Ну, так, я згоден. Тим паче, що у нас, у хлопців, більше свят, ніж у жінок. У жінок вони одне, десь, два там, не набагато, а у хлопців, чоловіків їх дуже багато. А, точно є, да. День захисника вітчизни, день української армії. До побачення. До побачення, спасибо. Я хотів би вас привітати з наступаючим 8 березня. Я хочу, щоб ви побажали самі собі. Весни в душі, всім жінкам користення бажаю. До побачення. А ви так не соромитесь зніматися на камеру? Ні, не соромлюся. До побачення. До побачення. Гарного вам дня. Дякую. Вам при
нового журналіста. І я вам хочу дещо сказати. Вітаю вас з 8 березня. Жінок вітаю. Хочу вам побажати щастя, здоров'я та щоб ви знайшли себе, якщо не знайшли надалі. Дякую. Вон, бачите, мене вон фотографують. Ну, а за що? А можна познайомитися? Так. Мене звати Рустамов Анатолій, я працюю на місцевому телебаченні. Дякую. Дякую. Ти, мабуть, там найстарший. Ні. А ось куди я прийшов? Я не знаю, щось. Люди сидять, куди я прийшов. Це центральна міська бібліотека, в якій проходить майстер-клас, а також у нас проходила фотосесія до свята, до жіночого свята 8 березня. У нас зараз саме на цю тему випуск. Я знаю, що ви служите в АТО. Ну, на даний час вже не служу, на даний час я вже в запасі, але так, причетні до цих подій. А можна це питання, а вас відпускали додому на 8 березня, коли ви служили? Так, звісно, щоб привітати близьких, да, нам дають таку можливість. Я хочу вам запитати про 8 березня. Що ви подарували своїй жінці? Ну, наразі це ще до цього я підготовлююся, ну, думаю, підійду творчо якось, мабуть. Добре, до побачення. Дякую. Я Анатолій Рустамов, працюю на місцевому телебаченні. Куди ви прямуєте? Я прямую додому. Я прямую в ходочки. А що б ви подарували своїй матусі, своїй бабусі на 8 березня? Открытку. Яку? Красиву. Ви? Теж открытку. А що ви будете дарувати дівчатам на 8 березня? Білет в сніжну країну. Ви не подаруєте. Открытку. Ви будете всім открытки дарувати? Так. Да. А я б, знаєте, що подарував би? Я б подарував би білет до Африки. Добре, до побачення. Мені було з вами приємно спілкуватися. Ми побували у квітковому магазині, у магазині косметики, навіть побували у продуктовому магазині. І який я зробив для себе висновок? Чоловіки, що б ви не подарували жінці, і завжди буде приємно. Ось я, наприклад, би подарував би своїй бабусі та моїй матусі Анні себе на телебаченні. Дякую, до побачення. Вітаю прекрасну половину людства з 8 березня. Нехай всі аромати квітів пахнуть для вас та дарують вам свою ніжність і красу. Нехай цей весняний день тішить вас теплом. Нехай життя дарує тільки приємні миті. Зі святом вас, любі жінки. Бачу, ти розгубився. До побачення. Дякую. Це мій перший заробіток.